Життєрадісний простір цього малюка обмежений стінами крихітної палати. У Артемка хронічне захворювання нирок. Цей жахливий діагноз хлопчику поставили відразу після народження. Батьки спочатку сподівалися, що це як нежить. Ліки прийняли і все пройде. Ми розуміли, що трансплантація необхідна, так як його почки не зможуть працювати. Ну, ми надіялись до діалізну пересадку набрати 10 кілограмів вдома, але стан згіршився і ми приїхали сюди. Однак виявилося не все так просто. До року Артемко отримував необхідні ліки, нормально розвивався, лише відставав у вазі через спеціальну дієту. Її малюку назначили, щоб не навантажувати нирки. Однак потім стан хлопчика погіршився і вже третій місяць він перебуває на діалізі. Хочеться додому. Но наша життя повністю ще зависить від цього апарата, і без нього ми не можемо їхати додому. Туди не можемо. Наразі єдиний спосіб допомогти Артемку – трансплантація нирок. Його не працюють від народження. Тобто у нього хронічна ниркова недостатність термінальна. Це останній ступінь. І зараз замість його нирок працює перитонеальний діаліз, який ми проводимо. Єдина допомога – це трансплантація нирки. Так сталося, що не може бути проведена трансплантація від спорідненого донора, бо ніхто з батьків не може бути донором в даній ситуації. Тому це може бути тільки трансплантація від неспорідненого або трупна трансплантація. На жаль, ніхто з рідних хлопчика донором бути не може. Батьки вирішили робити операцію в Білорусі. Щоб чекати на донора, наразі Артемку необхідно пройти там обстеження та стати на облік. Батьки хлопчика не можуть самостійно зібрати необхідну суму для дороговартісної операції. Сподіваються на допомогу небайдужих.